Нам стало відомо про помилковий виклик про замінування виборчої дільниці у 21-й школі Дніпра. Рятувальники та поліція зреагували швидко. Робота дільниці не зупинялася. 13:30 прийшли представники МЧС, які сказали, що на штаб прийшло повідомлення про замінування нашої дільниці. Дільниця була оглянута, предметів ніяких не було виявлено, і на що було складено акт. На даний період дільниця робить в робочому порядку.